Ще більше НАТО на кордоні. Такий результат має Росія за 500 днів війни в Україні. Повномасштабне її вторгнення на наші терени призвело до суттєвих і незворотних процесів в Альянсі. Фінляндія оголосила про своє бажання стати його частиною. Напад Росії на Україну змінив наше середовище безпеки. Ми більше не можемо будувати безпеку та стабільність, як раніше, на основі принципів, які Росія відкинула. Час для рішень настав зараз. Уявити таку ситуацію ще за рік до вторгнення було неможливо. Населення Фінляндії виступало за нейтралітет. Після лютого 2022 року рівень довіри до НАТО зріс до 80%, хоча в січні заледве перевищував 20%. Фіни пішли записуватися на курси військової підготовки, а влада почала готуватися до приєднання до Альянсу за прискореним форматом, без виконання плану дій щодо членства. Цей процес завершився 4 квітня цього року. Спільний кордон НАТО з Росією подовшав на 1300 кілометрів. Дозволю собі сказати, що, можливо, це єдине, за що ми можемо подякувати Путіну. Тому що через агресію Росії він прискорив процес, якому, як сам казав, хотів запобігти. Це змусило багато країн повірити, що вони мають зробити більше, щоб піклуватися про свій захист і переконатися, що зможуть стримувати можливу російську агресію в майбутньому. На порозі Альянсу стоїть ще одна країна – Швеція. Російське вторгнення в Україну різко змінило її політику нейтралітету, що тривала з 1814 року. Швеція подала заявку на вступ до НАТО одночасно з Фінляндією і планувала так само швидко опинитися в когорті військового блоку. Але на заваді досі стоять політичні перешкоди. Свою згоду на вступ Швеції ніяк не дасть Туреччина. Ми досі захищаємо ті самі принципи, як і торік. Нехай шведи залишаються вірними, тому що підписали. Замість витрачати час на тактику зволікань, було б розумніше, вигідніше і більш гідно для серйозної держави дотримуватись наданих обіцянок. Ми хочемо, щоб вони не давали притулок сепаратистським організаціям і негідникам з руху Хізмет. Ми не збираємося відступити, поки ці вимоги не будуть виконані. Втрясти це питання лідери Альянсу планували до саміту у Вільнюсі. Ця зустріч наступного тижня дасть відповіді на чимало запитань. Йдеться не лише про приєднання Швеції до військового блоку, а й про подальшу співпрацю його з Києвом. 30 вересня Україна подала заявку на вступ до НАТО за такою ж пришвидшеною процедурою. Саме такий сигнал, якщо чесно, якийсь сигнал конкретний, коли ми будемо запрошені, або запрошення України, хотілося б мати запрошення у Вільнюсі, хотілося б в цілому щось чітке мати. Я про це сказав, я людина конкретна, і дуже хотілося б, щоб на тому боці союзників також були дуже конкретні люди. Конкретні люди з Північно-Атлантичного альянсу запропонували вивести відносини з Києвом на рівень Ради Україна-НАТО і обіцяють підтримувати нашу країну, скільки це буде необхідно. Найбільш нагальне завдання – стояти поруч з Україною і допомагати скільки треба. Поки не буде перемоги, ми не можемо обговорювати питання членства України в НАТО. Саме тому наші союзники надають безпрецедентну її підтримку коштами та зброєю. Війна в Україні змусила країни Альянсу інакше подивитися на власні військові потужності. Армії багатьох країн-партнерів до російської агресії перебували в занепаді. Генерали пішли перевіряти склади зі зброєю, а урядовці – шукати гроші на поновлення запасів. Через війну військовий блок на чверть збільшив свій оборонний бюджет. НАТО посилює східний фланг і вперше з часів холодної війни працює над секретним планом оборони на випадок російської агресії. Його теж мають ухвалити наступного тижня на саміті у Вільнюсі. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Марафон «Єдині новини».